Розпочинаємо з головної події дня. Президент України Петро Порошенко сьогодні перебував на Тернопільщині. Він представив нового голову облдержадміністрації. Ним став Степан Барна, який до цього часу був народним депутатом України. Також президент відвідав пораненого у зоні проведення антитерористичної операції артилериста капітана Дмитра Мерзлікіна і зустрівся зі студентами краю. Представлення нового голови відбулося у сесійній залі обласної ради. Там зібралися представники місцевого самоврядування, громадських організацій і влади області. Доброго дня, дорогі тернополяни, і слава Україні! На початку зустрічі президент подякував Тернопільщині за підтримку на виборах. Розповів про підписані ним напередодні закони, зокрема про заборону російських фільмів, які є рупорами російської пропаганди. На цю новину зал відреагував аплодисментами. Нам треба мати своїх героїв, а чужих бандитів восхваляти ми не дамо. Будемо захищати українське суспільство від інформаційної отруйної пропаганди. Указ про призначення Степана Барни Петро Порошенко підписав в сесійній залі обласної ради і одразу ж вручив посвідчення. Зазначив, що знайомий із Степаном Барною ще з часів Помаранчевої революції. Головними пріоритетами нового голови вважає безпеку, боротьбу з корупцією і реалізацію реформ. Пізніше під час брифінгу глава держави наголосив, що кандидатура Степана Барни була обрана зважено, враховуючи суспільну думку. Також Петро Порошенко пояснив, чому тривалий час не було призначено голови адміністрації на Тернопільщині. Що ключовими критеріями, які я керувався, були два. Перше, це є, що в умовах децентралізації влади ми маємо знаходити все-таки людей, які мають бути вирости в тій області, де вони призначаються депутатами, губернаторами, головами обласних державних адміністрацій. Було проведено, я не буду розповідати технології, але були проведені і соціологічні опитування, і фокус-групи. І це все потребує певного часу. Мені здається, що це було не 5, а 4,5 місяці, але це теж багато. І зараз у Степана Степановича є величезне завдання дуже швидко сформувати і позицію заступників, і голів районних державних адміністрацій для того, щоб відновити вертикаль влади, для того, щоб люди відчували себе, по-перше, захищеними, по-друге, дуже наближеними до влади. І те, що це була справжня потрібна робота, я сьогодні переконався, коли ми з Степаном мали можливість декілька разів зупинитися в місті і поспілкуватися з людьми. Вже чинний голова обласної державної адміністрації Степан Барна пообіцяв викорінювати корупцію в краї і зазначив, що Тернопільщина стане прикладом для інших областей. Цей кабінет обласної державної адміністрації буде відкритий для кожного, хто буде потребувати підтримки і буде позиція якого спрямована на реалізацію державницької політики. Пане президенте, хочу вас запевнити, що Тернопільська область буде форпостом реформ, підтримки і реалізації вашої політики на загальнодержавному рівні. Я впевнений в тому, що ми будемо здатні стати прикладом для наслідування для інших областей, показати, що ми справді європейська і цивілізована область. Студентство Тернопільщини тепло зустріло президента, розмова відбувалася просто неба. В актовій залі глава держави привітався зі студентами революційними гаслами. Шановні пані та панове, президент України Петро Порошенко! Слава Україні! Україна! Як я вас люблю! Спасибі величезне вам! У своєму виступі Петро Порошенко наголосив на важливості якісної освіти. Зазначив, що держава на сьогодні як ніколи потребує молодих прогресивних спеціалістів, в країні практично кадровий голод. Вирішити цю проблему має реформа освітньої галузі. На його думку, кількість вишів треба скоротити, а планку до підготовки спеціалістів підвищити. У нас один навчальний заклад, вищий навчальний заклад на 49 тисяч українців. Один на 49. В Німеччині один на 450. В Британії – 1 на 910, а у Франції – 1 на 1 400. 49 і 1 400. Там є Сорбонна, там є висока кількість навчальних закладів, які входять в сотку найвищих навчальних закладів світу, а у нас теж
є такі, як ваш. Я пишаюся. І я пишаюся і вірю, що обов'язково ми також увійдемо до топ-рейтингу світового вищих навчальних закладів. Принаймні, 20% українських президентів закінчували тернопільські вищі навчальні заклади. Спілкування президента із журналістами було нетривалим. Він наголосив, що нині країна змушена одночасно проводити реформу у кількох галузях, щоб досягти мети – стати членом європейської спільноти. На запитання кореспондента ТТБ про відновлення на Тернопільщині роботи спиртової і цукропереробної галузей, глава держави заявив, що вже дані з цього приводу необхідні доручення. Питання по спирту Степан поставив мені вже зараз, і я думаю, що буде відповідне доручення уряду, Міністерства аграрної політики для того, щоб зробити максимум можливого. Якщо ми не зацікавлені в збільшенні споживання спирту, то підприємства біоетанолу і інші мають бути спрямовані і запущені. Цукрові заводи, ми маємо мати зону. Зону маємо наводити порядок в ринку землі. Це означає, що навести порядок в оренді, щоб вони ошукали власника земельного паю, щоб він отримав справедливу ціну. А цукровий буряк дає можливість ефективно розраховуватися і залучати кошти. Я думаю, що ми спробуємо, сьогодні буде доручення відповідне губернатору, він не має втручатися в ці процеси, але стимулювати те, щоб створити зону і запрацював завод, всі можливі кроки для цього будуть зроблені. Є справа, яку має зробити держава, і ми її обов'язково зробимо, це є дерегуляція, боротьба з корупцією, судовий захист, інвестиційний клімат, мир. Є справи, які має зробити бізнес. І я дуже сподіваюся, що Тернопільська область буде зоною, яка буде дуже приваблива для бізнесу.